Знавець східної культури та японського бойового мистецтва. Останній самурай Європи живе у Черкасах. Почесне звання Юрію Потапенку присвоїв тренер легендарного Брюса Лі. Зараз самурай ділиться досвідом з черкаськими дітьми. Як тренують душу і тіло, бачила Олена Берестенко. Чотири чорні пояси по стильовим направленням, по різним. В частності, стиль шотокан, стиль годзюрю, стиль сюрінджюрю кенкукан карате і косі карате. Аби дорости до такого рівня майстерності, 66-річному черкасцю Юрію Потапенку знадобилося 40 років наполегливих тренувань. Та головне, каже Шихан, відшліфовувати не лише тіло, а й душу. І почати вдосконалення можна у будь-якому віці. Достигнув глибини карате, по-перше, ніколи не достанете його дна. І тому це безгранічне вивчення і заняття можна в будь-якому віці. Границь тут немає. Юрій Потапенко – єдиний у Європі володар чотирьох чорних поясів. Почесне звання самурая йому присвоїв багаторазовий чемпіон світу з карате Масаюкі Кукан Хісатака. Той свого часу тренував Брюса Лі. Своїх учнів Юрій Потапенко навчає справедливості та мудрості. Я навчилася поважати інших, поважати себе. Я можу постояти за себе. Знаю, що таке справедливість, тому що ці цінності прививає наш тренер. Під час уроків з бойового мистецтва учні засвоюють не лише прийоми, а й вивчають японську мову. Коли ми заходимо в доджо, ми робимо хлопок, кімашитау негашимасу. Я прийшов, навчайте, будь ласка, мене. Дев'ятирічний Андрій не лише вивчає, а й навчає. І вже проводить для однолітків міні-тренування. Я показував ката, це я б'юся з невидимим супротивником. Та не лише прийоми і правила бою. Дітей тут навчають основам самозахисту і самоконтролю. Нас навчають дихальні вправи, як дихати, коли хочеш заспокоїтися. Аби бути в тонусі, каже самурай, потрібно дотримуватися режиму тренувань, поважати і любити навколишній світ. І головне – не жити в залежності від спокус. А нет такого культу в м'ясі, побольше того, побольше цього нет. До определенной точки питания, если немного съел, я знаю, просто изучаю и практикую на себе, что сытость приходит через где-то минут через 20-30 желудка. А быть рабом своего желудка – это очень плохо. Юрій Потапенко мріє, аби карате внесли до олімпійських видів спорту, а ще хоче виховати учнів, які б перевершили свого вчителя. Олена Берестенко, Олександр Царенко, Віка новини.